Сегодня і майже місяць село знаходилось під окупацією російського ворога. В цій школі ворог влаштував свій штаб. Живим щитом він використав цивільних мешканців, всіх жителів села Ягідне, які знаходились тоді в цьому селі. 367 людей знаходились у цьому підвалі 27 днів. Безпека України вживає заходи зараз. Я дуже хотів би і хочу запросити вас спільно з ними послухати, що вони пережили, яке життя. В цей підвал попали 4 березня вранці. Нас звели під дулами автоматів, завели до підвалу нашу першу вулицю, і ми всією вулицею сиділи в цій кімнаті. Тут було 37 чоловік, 9 з них дітей. В кімнаті було дуже тяжко, тому що було місце вільного не було. Був невеличкий проход, яким могли люди вийти або зайти. Сиділи, переважно всі сиділи на стільцях. На оцих дошках лежали мами з дітками, з маленькими. А всі дорослі сиділи на стільцях оці всі 28 днів. Це було нестерпно, тому що ви розумієте, як сидіти, це з опущеними ногами, ноги отікали, наливались, у декого відкривались рани на ногах із-за того, що лімфа, мабуть, не працювала. Люка піднімалася, ми цим всім дихали. Спочатку, коли ми зайшли, було холодно, так як зараз, а коли наповнилася вся кімната, було дуже нестерпно, жарко було, задихалися, не хватало кисню, не було чим дихати. Діти почали кашляти перші. Спочатку ми думали, що вони хворіють, а потім зрозуміли, що це пил наш цей весь. Почали боліти дорослі, тому що ви розумієте, що дорослі важче переносять вітрянку, чим діти. Тому з температурою, температуру було гасити почти нічим, які були ліки, поділилися. Ну, оце так і було, як кажуть, хворіли. Перший тиждень ми могли піднятися на вулицю, ми могли сходити до туалету, могли трохи постояти, подихати повітрям. Але ж після 7 днів нас стали менше випускати, ми до туалету не могли вийти, ходили на відра, ви от розумієте, що в цій кімнаті нема ж місця такого, закривали простинками, а тут були і дорослі, і діти, і дідусі, бабусі, жінки, чоловіки, це було нестерпно. Декого, дехто просився, поначалу ще відпускали додому, могли сходити, але тоді, коли почали все більше обстрілювати їх, перестали нас пускати додому. Коли почали обстрілювати, коли поранили нашого хлопчика одного, дуже було складне поранення, нас перестали випускати. Мами боялися за дітей, стали не випускати повітрям дихати, а тут дуже було тяжко. Виходили трошки на сходинки, стояли, щоб подихати повітрям. Ну, дуже тяжко. Дітям ви розумієте, що повинні рухатись, повинні щось робити, але ну, як от тут рухатися, як тут не було навіть місця. Діти втрачали свідомість від недостатнього кисню. The children, because of the lack of the food and the lack of... Вона навіть не відкривала вже очі, тому що світла тут не було, ми сиділи повні темряві.
when the child... Щоб вивезти тіло на вулицю, ми були вимушені передавати це тіло. Дітки сиділи, і ми через верх передавали тіла. Але все одно люди не втрачали надії, писали гімн України на стінах, малювали. Unfortunately, because people were sitting all the time, the wounds on the... ...falling down, they were breaking their arms and legs. Батися, треба щось. Вони погрузили ми тіла на цели. Під'їхав автомобіль військової Російської Федерації. The boiler, there is a boiler in the yard. We were not allowed to bury them, but when they came up to the cemetery and they saw that we were trying to bury the bodies, and they began the shelling of the cemetery. Наше життя для їх було це так. They did not feel... Щоб не бачили, щоб нікого за ці гіни не розстрілювали, чи день на вулиці, чи ніч. Sometimes people just...